Що означає для українських аграріїв розблокування портів та відновлення продажу врожаю? Дізнаємося від Олександра Чумака, експортера зерна з Одеської області. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Пане Олександре, от власне рішення щодо розблокування портів запрацювало. Сьогодні вже без нього чимало фермерів взагалі відмовлялися експортувати своє зерно. Які сподівання зараз покладені на чорноморські порти? Ну, у нас декілька сподівань. Перше сподівання, що це судно дійде без пригод до місця призначення. По-інше, що ми побачимо, що це відбувається не один раз, а багато разів, стабільно та без погроз. Після цього ми сподіваємося, що відкриється експорт, і ціни підуть вгору, і ми зможемо, досить нормально почати працювати, бо зараз ми повністю заблоковані. А скільки збіжжя, заблоковано, і скільки аграрії, експортери планують, сподіваються заробити на всьому цьому? Тут питання не про заробіток вже, бо багато аграріїв на межі банкрутства, бо ті півроку, що ми працювали фактично в збиток. Зараз у нас є залишки зерна прошлого врожаю. Врожай цього року значно менший, ніж прошлого року. І це і за посух, і за браку обігових коштів, і також зменшення посівних площ із-за війни. І зараз питання йде не про заробіток, а про виживання взагалі. Якщо ми не отримаємо ціни, які хоч якось наближаються до мирових, ми взагалі збанкрутуємо, бо дуже дорого зараз вирощувати, і ті ціни, які зараз є в Україні, вони десь в 3-4 рази нижчі, ніж собі вартість вирощування. А скажіть, будь ласка, от на своєму прикладі, яку кількість зерна в середньому ви експортували до війни і яких от, власне, втрат зазнали? Ну, наприклад, ми кожен рік експортували від 10 до 20 тисяч тонн збіжжя. І втрати, наприклад, в мене досить невелике, там, біля 3 тисячі гектар ми обробляємо в Одеській області, і це там 3-5 мільйонів доларів обігових коштів, які ми не отримуємо, не можемо сплачувати зарплатню, не можемо сіяти наступний сезон, плюс засуха, посуха, плюс інші проблеми. Тобто, нам необхідно хоч щось робити, щоб ми могли погасити податки і сплатити зарплатню, бо без цього ми збанкрутуємо. Зараз 16 суховантажів чекають теж на відправлення з українським збіжжям. А власне, як ви думаєте, скільки взагалі потрібно суден для того, щоб зараз вивезти, якомога швидше вивезти все збіжжя, яке зберігається в портах українських? Це мова йде про сотні суден на місяць. Тобто дуже швидко не вийде вивезти. Знаєте, кажуть просто 20 днів на вивезення зерна. Питання вивезення зерна – це річний процес, який здійснюється постійно. І якщо ми кожен рік вивозимо там біля 60-70 мільйонів тонн збіжжя, то щоб все зробити, треба робити це кожен день на протягом року. Це неможливо зробити за якийсь дуже короткий період, бо інфраструктура не предназначена для цього. Вона повинна працювати круглогодично і круглодобово. А якщо розглядати альтернативні шляхи вивезення, то от які вони можуть бути? Їх немає, бо зараз ми намагалися цього робити, але, по-перше, інфраструктура не може забезпечити вивезення такої кількості збіжжя та товарів сухопутними шляхами, це по-перше. А по-друге, вартість такого вивезення десь в 5-7 разів дорожча, ніж вивезення морем. І тоді ціна на наше збіжжя не рахується взагалі, і вона падає нижче собівартості. У таких умовах нам взагалі немає сенсу сіяти, бо
бо це приведе до шалених збитків. У нас взагалі немає стільки коштів, щоб це зробили на наступний рік. Тобто, наскільки я розумію, зараз посівна під питанням, чи все-таки вона пройде? Посівна під питанням однозначно, бо поки ми побачимо налагодження процесу експорту, навіть якщо це буде йти дуже добре і то по плану, без несподіванок, як це було тиждень тому, коли ракети прилетіли нам в Одесу, навіть при цьому посівна буде відбуватися дуже погано. Тобто вся надія на весну, бо зараз коштів, ми не отримуємо достатньо коштів, щоб зробити посівну так, як це завжди робилося. Це неможливо. Це буде посівна без добрив, скорочення посівів озимих культур і так далі, так далі. Це не питання проблем України, бо ми виробляємо достатньо продовольчої продукції, щоб у будь-якому разі наші громадяни могли споживати достатньо їжі. Але стосовно тих обсягів, які ми виробляємо кожен рік, це буде дуже суттєве скорочення у наступному році. Навіть більше, ніж у цьому, який ми бачимо. Десь так. Яке це може бути скорочення? Тому що я спілкувався з різними аграріями, і вони прогнозують, що цьогорічний врожай буде приблизно 65-75% від минулорічного врожаю. Яким може бути наступний? Минулорічний врожай був рекордний. Це було, якщо я не помиляюсь, 105 мільйонів тонн. Цьогорічний врожай, я сподіваюся, ми отримуємо десь біля 45-50 мільйонів тонн, мабуть 55, але не дуже вірю у цю цифру, бо йде скорочення. Наступний врожай, я взагалі сподіваюся не більше, ніж 40-45 мільйонів тонн. Бо нема ресурсів для того, щоб забезпечити усі необхідні операції. Ще раз повторюсь, це не йде проблема продовольства в Україні, але дуже істотне скорочення експортних можливостей України. Неможливо вирощувати значні обсяги без оборотних коштів, а їх нема взагалі. Пане Олександре, на початку нашої розмови ви зазначили, що експорт буде залежати, власне, від дотримання Росією цих домовленостей, а Росія нещодавно вдарила ракетами по Одеському порту. І, власне, чи змінюються умови транспорту? Тому що, я думаю, не кожен перевізник зараз хоче йти в Чорне море, в українські порти, тому що кораблі можуть зазнати атаки. Чи зміниться якісь умови транспортування? Можливо, ціна зміниться? Ніхто не може відповісти на це питання однозначно, бо ми не знаємо, які ризики чекають нас попереду. Завтра, можливо, щось зміниться, та прилетить там чергова ракета або мина підірве цей корабель, і не дай Бог, і може бути щось. Тобто ціни, ризики дуже великі. У будь-якому разі ми бачимо, і я думаю, що у наступні декілька місяців це буде значно підвищені ціни на експорт морем, але ці ціни будуть набагато менше, ніж час ми сплачуємо при намаганнях експортувати іншими шляхами. Тобто у будь-якому разі для України це, для українських фермерів, для українського бюджету це більш вигідніше, ніж експортувати іншими шляхами. Тобто, більше збільшення буде, але не настільки суттєве, як зараз ми бачимо. І останнє запитання маю до вас, буквально коротко, стосовно того, що якщо не вдасться експортувати все збіжжя, чи є можливість його зберігати і зберігати врожай цього року? Що стосується врожаю цього року, я вважаю, що ті кроки, які були зроблені державою, профільною асоціацією, там, з Українською аграрною радою, фермерами, це буде достатньо, щоб зберегти той невеликий врожай, який ми отримуємо цього року. Але якщо ми не відновимо експорт, у наступному року взагалі вже не буде місця, де це зберігати. Що стосовно зберігання зерна, то більша частина зерна може зберігатися 2-3 роки при правильному підході, без будь-яких великих ризиків. Пане Олександре, дуже вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був експортер зерна Олександр Чумак.